Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Навколо нас різні звуки. Це і вулиця, і люди, і шансон в маршрутках. І дійсно вони якось по-різному на нас діють, здебільшого якось дратують, тому що немає чогось справжнього, чогось такого чистого, чим би омилася наша душа, от скинула з себе отой буденний пил. І я захотіла сьогодні покликати до себе людину, яка дасть нам ці звуки. Ми їх почуємо, ми їх послухаємо, ну хоча б ось такі. Ось так. Хто ж це такий загадковий музикант і що за інструмент у нього в руках? Я сьогодні запросила до себе у студію під абажур майстра етнічних флейт, музиканта Віталія Че, і готова вам його представити. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну і тепер розказуйте, яке місце у вашому житті займає поп-музика, якось не по-сучасному ви живете, металик, рок і так далі, і так далі. Шансон, врешті-решт. Ну, спочатку в підлітковому віці було таке, що слухалась важка музика, подобалась там групи Рамштайн, Металіка, дійсно. А потім поступово почав щось таке більш гармонічне шукати для себе, там піаніну музику, класичну музику, скрипки там. От. А ще пізніше зацікавився такими от іменно духовими музичними інструментами, так, які зароджувались в різних культурах, там древніх, таких як індіанська, японська культура. Угу. От. І ці звуки мені дуже були так до душі. Я стілювався ними, коли слухав цю музику. А і де ви її слухали? Ну, це зазвичай був інтернет. Інтернет. Та, інтернет. От. І крім того, що ну, я раніше не вивчав музику як таку, як музикант. Музичної освіти немає. Музичної немає, так. І я собі слухав-слухав, а потім думаю, що потрібно щось як пограти, спробувати, бо коли ти граєш, це ну, зовсім інші потоки ти пропускаєш через себе. І почав шукати в тому самому інтернеті, як виявилось, у нас в Україні на той час, зараз воно вже більше розповсюдження, а тоді було важко купити такий інструмент. І по коштах, і навіть і по... А ви хотіли їх придбати, так? Я хотів придбати, так. Ну, наприклад, японська флейта Сякухаті, якою я спочатку дуже загорівся, вона коштувала професійно $500. Ну, на той час для мене то було от, ну, таке трохи сума, да. Та це і зараз. Да, це і зараз сума, так. От. А я вирішив пошукати, як там, що. І також через інтернет знайшов майстрів, які працюють. Ну, їх виявилось не так багато. От, один живе в Кіровограді, майстер Артем, вже давно займається. Вони такі люди відкриті, почали розказувати, готові, що готові, готові поділитися знаннями, так? Угу. Так, поділитися. А зараз і ви вже ділитеся. Так, зараз вже є такі, кстати, спрос на такі знання теж. От. Давайте ми розберемося трошечки, які от є різновиди от, власне, цих етнічних флейт. Те, що я знаю, окарена піймак, і, напевно, це недостатньо, є ще щось. У нас є фотографії, ми зараз будемо їх по ходу показувати, так. А ви дасте певну таку характеристику, що це за інструмент, добре? Угу. Угу. Ну, до прикладу, ось ця. А це флейта з північноамериканських індіанців, тільки подвійна, вона має з собою такий дрон. І звучить... Це те, що от пімак, та, да, має так, назву пімак, вона? Да. Угу, так. Це одинарний пімак в тональності сі. Угу. А це подвійна окарина, це мій експериментальний інструмент, він зроблений з коріння, я з собою приніс. Можу так, зараз ми його вже в студії подивимося так. Ще. Це також, окаріна, я так окаріна, розумію. Дерев'яна окаріна. І це також? Так, так. Угу. Так, дякую. Тепер, а ось, ну, і теж різновид також окарин. Бувають так? Різних розмірів, тональності, там, різного діапазону звукового. Ну, і, звичайно, хочеться вже, як то кажуть, живу і подивитися, і почути звук. Mm-hmm. Та? Віталій прийшов до нас також з інструментами, і зараз ми будемо вже безпосередньо чути живий звук кожного з них. І почуємо певну і характеристику про кожного, правда так. Ж? От у нас такий приклад флейта північноамериканських індіанців. Вона от розповсюджена була іменно в племенах тих.
Це був як інструмент, як тотем, як оберіг для племені. І ну, його використовували при різних обрядах, і навіть був такий обряд, де хлопці грали на флейтах, а дівчата вибирали чисто як на звук, по тому звуку, як сподобається. Ну, це в одному з племені. А так, взагалі-то... Ні, в цьому щось є. Да, та енергія, та, яка та. Є в людини, ну, чистота, він її викладає та, через звук, а дівчата обирають не по зовнішності, та, а, власне, по тому, що да, вкладено. Ну, це як легенда. Це так така. Цікаво. Все одно цікаво. А який звук у нього? Звук такий досить специфічний, тому що у нього конструкція така унікальна з-поміж інших флейт, тому що у нього свисток заточений всередину, і плюс існує така попередня камера, яка рівномірно розподіляє повітря, із-за чого дуже такий ніжний звук, такий м'який, дерев'яний. Так. Угу. Класно. Можна я потримаю, так? Так, і далі, давайте ми так, ще й далі покажемо. Далі от, також. Ми також дивились. А можна ще запитання от відносно каменя, який тут є? Так, ці інструменти, так як вони були, як оберіг, як тотем, то... Ви покажіть на камеру, так, щоб люди теж побачили. Бачите, я взяла до руки, побачила. Так, випалювались різні малюнки, декорувалися якісь каміння різні, щоб ну, кожна ж річ несе в собі щось, так. Якусь певну енергію. Є приклади інструментів, ну, в мене також є, де вирізався якийсь от, там, вовк чи медвідь, якщо ведмідь. Тобто от. Це сила така закладалася, да, це сила, а каміння? Каміння це також просто теж декорування. Таке декорування. Ж, певне, ну, і... В нас зараз воно більше йде як декорування, але для них це був як предмет сили. Що... Добре, давайте мені його. А тепер ви нам покажете ще. Так, це дерев'яне окарине. Ну, взагалі про окарини, вони були розповсюджені в різних народностях. От в Древній Месопотамії, в Китаї, в тій самій Північній Америці, та й взагалі в Південній Америці. Взагалом вони розповсюджені і їх знаходили в глиняному вигляді, тому що глина довше зберігається. Можливо, і спочатку були вони розповсюджені із дерева, але вони не дожили так, як там дерево може згнити, а глина все-таки стоїть. От. І взагалі цей інструмент більш розповсюджений з глини. Ну, я, мені подобається більше такий дерев'яний звук, я виготовлюю їх з дерева саме. От дружина мені допомагає з цьому, випалює різні малюнки. Так, так. А також звук, от живий безпосередньо тут зараз. Такий вже він приглушений трохи, так? Так. Стишений такий іде. Так, що у нас далі є тут? Ну, от є подвійна експериментальна окаріна у мене. Так, яку ми бачили зараз на фотографії. Так, вона зроблена з коріння в'яза. Знайшов, до речі, під Хмельницьким в лісі такий корінь. І вона має якби дрон, з двох частин складається, теж зараз продемонструю. Як дивовижно. А експериментальна – це ваш власний авторський експеримент? Такий? Так, я собі щось придумав, думаю, ага, так, якийсь лад експериментальним шляхом. Ну, тобто це як слухаєш, що підходить туди-сюди, і от воно так, і ще у нас тут є етнічні флейти. Так, ще у нас є поперечні флейти. Флейти діляться, ну, взагалі, етнічні і будь-які, вони діляться по типах. Є поперечні флейти, є свисткові діагональні флейти, є діагональні флейти відкритого типу. Це в нас, наприклад, поперечна флейта. Угу. Це як класична флейта, от, по такому образі зроблена, тільки вона з дерева, з бамбуку. От. Про саму флейту, це також експериментальна флейта, тому що такі флейти розповсюджені в основному в Індії. Це флейта бансурі. На ній йде, наприклад, мажорний звукоряд, але на цю флейту я поклав арабський звукоряд. Мені теж дуже подобаються східні культури, от як вони... Ні, я вас слухаю, думаю, як далеко ви пішли в своїх пізнаннях, дійсно. Для ну, вас це... Мені було цікаво, я собі досліджував так і... Давайте почуємо і звук її. Thank you.
одразу відносишся десь у ті краї, до тієї народності. Так. Одразу відчуваєш. І ще одна. Так, ще одна слайда є, так, яку можна показати. Це та, якою ви спершу захоплювалися чи ні? Так, це з якоїсь японська, так, я японська. Зрозуміла. Угу. Взагалі так склалося, що я спочатку цікавився тільки такими флайтами, але в нас дефіцит бамбуку, от матеріалу, от немає такого якісного бамбуку, щоб потрібно їх їздити за кордон або замовляти десь там мати такого, якби, щоб якісний бамбук закупляти. Тому у нас і зараз взагалі не привозять бамбук. Тому з ними не було як практикувати довго, щоб досконало вивчити цю флайту. Але зараз вже з'являються можливості теж трошки якби, працюю з такими флайтами. А це ваша робота? Так, це моя робота. Давайте почуємо також. Про саму флайту. Дуже цікава флайта. Вона початково навіть використовувалася, вона родом з Японії, як я вже казав, використовувалася і зараз використовується, в принципі, для медитацій. Це такі затяжні довгі тони, це якби символ японської музики. А ви медитуєте музики. Взагалі? Ну, взагалі, як з музикою. Мені найбільше вдається так з музикою медитувати. От. І був в 15-16 століття, розповсюдилася і набирала такої популярності в Японії школа дзен-буддистів, які називали себе Комусо. Комусо, якби, перекладається «монах пустоти». От він досліджував природу дзен з такою саме флейтою. Були п'єси, які гралися ранком, обід і вечором. Ну, з кожного приводу якогось такого були значних мелодій підготування, які вони практикували. Ну і медитували відповідно з такими певними мелодіями. Знаєте, от нашим глядачам зараз скажу, взагалі у мене в студії колег за освітою. До музичної освіти він не має стосунку, він сам про це казав. І, в принципі, самоук, власне, от все те, що він на сьогодні має, він вивчив сам. Звичайно, за допомогою якихось певних вчителів, ну, інтернет, він сам про це говорив. Ми зараз подивимося ще один відеосюжет, фрагмент саме гри на флейті мого сьогоднішнього гостя Віталія Чі. У вас вже є аудіоальбом «Наодинці з природою», так? І мені цікаво, як він записувався, тому що, наскільки я розумію, це мають бути чисті звуки самої природи. Тобто це спів пташок, це дзюрчання води, це якийсь шурхіт вітру, трави. Розкажіть, як записували? Да, в мене досить давно було, десь я 2 роки працював над тим альбомом, ну не постійно, але так, час від часу. Дуже було таке от бажання донести от самі флейти, так, і сама атмосфера, звідки вони от беруться. От, це ж ліс, це ж природа. І ну, взагалі в флейтах я стараюся дотримуватись образів такої природності, щоб були якісь гілочки, там надломані видно, ну все це. От, тому я збирав звуки, подорожуючи в різних місцях, звуки природи. Ну, звісно, їх можна було так просто скачати десь там пташки, але мені хотілося, щоб це було саме живе. Так, я от, коли моя грає десь композиція, то я собі зразу уявляю, де я там записував, як там було, якась певна енергія йде. А де ж у нас такі місцини треба знайти? Це треба кудись далеко їхати, бо всюди ж
ми чуємо і вулиці, так, люди, і якісь гуркіт, і ще щось. Да, є насправді дуже мало таких місць зараз. От одне з таких місць – це у нас курорт Сатанів. Там йде лісом захищений, і навіть якщо село десь недалеко є, то воно звуки не проходять так. І тим більше, якщо це пишеш пташок, то там прямо хор такий, що він перебиває все, що можна. Також там річка є, струмки, які можна записувати, вітер. От, і там в основному Здебільшого там. Так. Ще мені дуже цікаво, ви ж робите ці етнічні флейти своїми руками, і також шукаєте певну деревину в наших лісах здебільшого. Чи кожне дерево грає? Що це має бути за дерево? Фактично, кожне дерево може грати. Ну, головне, щоб воно не було гниле, грубо кажучи. Тому що я сухе дерево шукаєте? Сухе дерево. Я шукаю сухості. Це дерево, яке в умовах лісу воно висихає. Чи то буря його звалила, чи то воно крона верхня закрила і відки, гілки якісь впали, відсихають, впали. Але це має бути дійсно живе дерево, щоб воно не погнило. От, і фактично з любого дерева можна зробити флейту, яка буде звучати, але вже питання, як вона буде звучати. От, для такого більш кристального, чистого звуку і гармонічного звучання потрібно дерево таке, от, щоб воно було і тверде, і м'яке одночасно. Наприклад, клен. Він і досить такий піддатливий в роботі, але має таку структуру і плотність, що з ним дуже добре працювати. І взагалі дуже добре звучать тверді породи, такі як яблуні, ясені, фруктові всі породи, груша. Вони всі, з них можна працювати. А я зараз пропоную і нашим глядачам, і Віталію також завдяки його відео, і режисер наша Валентина Миколаєва змонтувала це, подивитися і пройти сишками лісу, знайти дерево і зробити з нього сопілку. Давайте послухаємо. Thank you.
Дивовижно, як в казці. Ось так народилася Окарина нова. Та? А для себе ви робите тільки інструменти? Чи... Ні, спочатку я робив тільки для себе, щоб от, мати на чому грати. Потім почали там друзі цікавитись. Потім з'явилися такі, хто ну, хоче придбати там інструменти. Так. Тобто знайти вас можна в інтернеті? Да, так. Да. Мені цікаво, чи зможу я щось зіграти на цьому, нічого не знаючи, не вміючи. Давайте мною будете керувати. Я думаю, закрити перших дві дірочки. Дві перших, так. Ні, перших зверху. Зверху. Ага. Угу. Щільно закрити. Йдуйте і... їх відкривайте. Ага. Вас вуха не зав'яли? Від мого звуку. Боже, як цікаво. Треба вчитися. Треба вчитися. Ви згадали про те, що ваша дружина вам допомагає, так? Так, так. Вона робить, ну, те, що вона вас в цьому підтримує, це просто видно по ваших очах. І вона вас, вона допомагає вам робити певне оздоблення, так? Випалювання по дереву. От ми, на, от ми зараз навіть бачимо роботу. Це її робота чи ні? Так, так, це її робота. Угу. От. Яким чином ви її знайшли? Чому їй це цікаво? Ну, я не знаю, напевно, вона теж має щось всередині від художниці, яка цікаво таке от робити. Ну, угу. І притягнулась так. І вже допомагає вам. Так, да, і крім того, що допомагає, ну, в настройці інструментів теж дуже, коли ти довго працюєш зі звуком, вуха втомлюється. І потрібно, ну, щоб якісний інструмент звучав, потрібно завжди, щоб хтось міг тобі пограти, щоб ти його збоку послухав, і щоб хтось оцінив цей звук. Тому що коли ти там 3 години сидиш і ту-ту-ту-ту-ту, то воно можеш нормально не настроїти інструмент. То вона мені грає, я слухаю, чи він нормально звучить, там щось підправляю. Тобто вона навіть на цих етапах також допомагає. Мене дуже замилувало одне відео, де ви разом з дружиною граєте на окарині, і це така подвійна окарина. Я сказала, що це флейта для закоханих. Я не знаю, як вона насправді називається, але ми зараз можемо також її подивитися і почути. Це світло і чисто. А чому завжди такі тужливі мелодії? Я не знаю. Для мене вони не тужливі. Uh-huh. Такі якби заспокійливі природні мелодії. Uh-huh. Ну і взагалі цей лад, який стоїть на цих інструментах, він називається мінорна пентатоніка, тому він трошки диктує те, що тоді грається. Йдуть відповідні вже, як то кажуть, закони певної цієї музики і звуків. Ну і вживу також, крім того, що ви продемонстрували нам кожен з інструментів, крім того, що ми побачили відео, я хочу, от, щоб ви вживу нам теж зіграли щось у студії під абажуром. Про що мріється? Чого хочеться найбільше? Для себе, для своєї родини? Ну, здоров'я. Здоров'я такого, гармонії, взаєморозуміння. От, таке в основному. Гармонії. Так, це гармонія. Класно сказали. Ось такий от Лукаш з лісової пісні Лесі Українки сьогодні був у мене у студії під абажуром. Віталь, дуже дякую. Дякую. І бажаю, щоб не зупинявся, тому що це... Не просто цікаво, це дійсно збагачує і твоє життя, і наше життя поруч з тобою. Дякую тобі. Дякую щиро. Вам. І дякую нашим глядачам, ви дивились програми «Під абажуром». Напевно, що варто піти до лісу і послухати природу. До побачення.